Не впадати в нерішучість та не зраджувати віру в Європу. Президент Володимир Зеленський звернувся до лідерів ЄС, які беруть участь у саміті в Брюсселі. Нагадаю, одне з ключових питань зустрічі – початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Аби вони почалися, потрібен консенсус. А його немає, принаймні поки що. За даними ЗМІ, лідери ЄС навіть жартують, що перемовини можуть затягнутися до Різдва. Бо знайти компроміс складно. Тож, на яке рішення нам чекати? І головне, коли? Буду говорити про це з Михайлом Пашковим, співдиректором програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Я вас вітаю, пане Михайле, слава Україні! Героям слава, вітаю вас також! І почнемо з останніх заяв нашого міністра закордонних справ України. Дмитро Кулеба назвав цей саміт ЄС непростим. Мовляв, буде багато дискусій. А які ваші очікування від цього саміту? Ну, ви знаєте, я все ж таки тут би дивився на ці результати саміту з обережним оптимізмом. Тобто, чекаємо позитивних новин, але треба готуватися до складного сценарію, який теж не виключено, тому що, як ми бачимо, через обмаль ситуації досить складний перебіг подій. От і тут ситуація залишається поки що невизначеною з огляду на позицію Угорщини. От і тому, на мій погляд, нам тут треба принаймні враховувати кілька важливих варіантів. От з одного боку, це варіант А. От коли Європейська Рада ухвалить рішення позитивне стосовно України і стосовно Молдови. От, з іншого боку, не можна виключати варіант відкладення, наприклад, такого рішення, от, якщо не вдасться проборкати Орбана, от, тоді це буде розглядатися пізніше, наприклад, ну, зокрема, навісні. Це зараз важко прогнозувати, яка буде ситуація, але, на мій погляд, ЄС зараз використовує всі можливі важелі впливу, починаючи від домовленості про розморожування активів, коштів ЄС для Угорщини. Нещодавно, буквально напередодні, була заява Європарламенту з підтримки України. От, перед початком цих періодів саміту була зустріч Орбана з керівництвом ЄС, в тому числі було ряд заяв лідерів ЄС і таких важливих, таких як Макрон і Шольц. От була заява напередодні саміту Україна, країни Північної Європи. От, тобто використовуються різні важливі впливи. Я думаю, що все ж таки нам вдасться. Ви знаєте, пане Михайле, я змушена вас перервати, тому що мій редактор от такі гарячі новини озвучив. Те, що Європейська Рада ухвалила рішення про те, що почнуться переговори і з Україною, і з Молдовою. От щойно ми дізналися. Як змінилася ситуація? Як це вважаєте, що... Я вас вітаю. Ну, тут я не маю інтернет, я не можу перевірити, але довіряю своєму редакторові. І тепер тоді в цьому контексті. Тобто Орбана все ж таки переконали. Це те, про що говорив напередодні Дмитро Кулеба, що Угорщина подала сигнал і вікно можливостей відкрите. Що це могло бути? Ну, це дійсно важлива подія. От, якщо спиратися на ту інформацію, яку ви зараз оприлюднили, от, це, в принципі, для нас відкриває шлях до переговорного процесу, який розпочнеться вже ближчим часом. Для нас важливо не втрачати темпів, от, і вже активно працювати над забезпеченням технічних умов для переговорного процесу. Це теж процес непростий. І тут нам надзвичайно важливо не втратити темп. От, можна привітати наших партнерів, які доклали дуже багато зусиль для цього. От, і далі починається наступна робота. Бо це старт для нового етапу європейської інтеграції, який є надзвичайно важливим. Це фінішний етап, фактично. А як вважаєте, могла бути така ситуація, що США під Різдво
не приготували подарунків Україні, і Європейський Союз на себе взяв, аби ми не лишилися взагалі без нічого. Ви знаєте, це надзвичайно якраз важлива ситуація склалася, коли виникає пауза у допомозі Україні з боку Вашингтона. От, і тут, звичайно, роль і значення ЄС виходить на перший план. От, і тут для нас це важливо не лише там, в такому, знаєте, морально-політичному сенсі, а й в контексті забезпечення саме непрерної допомоги. Тому що тут же ж йдеться про не лише про макрофінансову довгострокову допомогу 50 мільярдів євро, але й про наповнення Європейського фонду міра, яка потреба в якому зараз існує для України надзвичайно актуальна. От, і тому от саме якраз це для нас є першочерговою новиною. Це надзвичайно важливо. Тоді давайте подивимося, з чим ми йдемо на ці переговори щодо реформ. Президентка Єврокомісії заявила, що понад 90% необхідних реформ Україна виконала. Як ви розцінюєте прогрес нашої країни? І оці 10%, що лишилося з реформ в них? Ну, розумієте, я просто хочу нагадати, що нещодавно Верховна Рада ухвалила ряд пакет євроінтеграційних законів, надзвичайно важливих, які стосуються правоохоронних органів, антикорупційних органів, вдосконалення системи судової влади, зокрема Конституційного суду. Оце йдеться про запровадження рекомендацій Венеціанської комісії, закон про нас меншини і не лише про нас меншини, там ряд низка інших законів. Тобто це для нас принципово важливо. І те, що залишається ще частина рекомендацій, яка на порядку денному, це абсолютно нормально. І те, якими темпами триває євроінтеграція, як Україна здійснює свої реформи, це і надихає з одного боку, і це якраз є підставою для сьогоднішнього такого рішення. Це надзвичайно безумовно важливо. І тому зараз у нас для нас етап вже, якщо дійсно сама Європейська Рада ухвалила таке рішення, подивимося, потім пізніше узнаємо деталі, там якісь нюанси, як це відбувалося. Я вважаю, що це дійсно для нас відкриває новий етап переговорного процесу. Відкриваються перші глави переговорів про вступ в перспективі. Створюється так звана рамка переговорна. І ми починаємо рухатися далі, не збавляючи, звичайно, темпів. Так, я вас теж вітаю з цим і всіх наших глядачів, українців, тому що питання зрушило з точки, це головне. І дякую, що ви приділили нам час і за вашу розповідь. Про українські перспективи в ЄС та про проблеми самого Європейського Союзу ми говорили з Михайлом Пашковим, співдиректором програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова.